України та світу. Дізнайтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні випуском. Без України немає Європи. Президент Європейської ради разом з президентом України виступили у парламенті, які заяви лунали у п'яту річницю від початку російської агресії. Сільська революція на Черкащині. Місцева влада пороздавала землю учасників АТО своїм родичам. На що здатен людський гнів? Усів об'їзд у столиці на метрову глибину провалився шматок траси. Що сталося і коли дірку залатають? Заберіть своїх. США вимагають від країн ЄС прийняти бойовиків ІДІЛ з європейськими паспортами, що каже Захід. Яскраво, потужно українською мовою президент Європейської ради Дональд Туск виступив у парламенті. Там зібрали спеціальне засідання у зв'язку із п'ятою річницею від початку збройної агресії Росії. До європейських політиків, військових та волонтерів, присутніх у сесійній залі, звернулися також президент та прем'єр, про що говорили, чула Ксенія Барвіненко. Ще до початку засідання в парламенті зранку глава держави Петро Порошенко і президент Європейської ради Дональд Туск вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Вони прийшли до Христа на місці загибелі героїв та поставили лампадки біля пам'ятної стели з іменами. Трохи пізніше в парламенті президент Європейської ради дякує українцям за те, що вистояли в найважчий період історії. Європа ніколи не визнає російську анексію Криму і не відмовиться від санкцій, аж поки Росія не виконає свої зобов'язання. Також Європейський Союз не змириться з жодним актом насильства в Азовському морі. Зроблю все, аби в цьому Європейський Союз залишався єдиним. Немає справедливої Європи без незалежної України. Немає безпечної Європи без безпечної України. А простіше кажучи, немає Європи без України. Саме сьогодні, 5 років тому, коли палали барикади на Майдані, Росія розпочала наступ на Україну. Андрій Парубій зазначив, тоді не тільки в Україні, а у Європі не знали, як реагувати на порушення РФ міжнародного права. Втім, саме ці дні спікер парламенту називає початком боротьби за незалежність. 5 років тому війною з російським агресором почалася наша новітня боротьба за незалежність. І вже тоді ми точно знали, що це боротьба не лише за Україну, за життя, свободу і гідність українців. Ми знали, це війна за весь вільний світ. Українські добровольці прямо з Майдану рушили на передову і там разом з відродженими Збройними силами України зупинили російський наступ. Прем'єр Володимир Гройсман заявив, у Росії є хвороблива ідея відновити Радянський Союз. Голова уряду подякував захисникам України. За його словами, в 2014-му держава вистояла, хоч і була занадто слабкою. В той самий момент, коли українці піднімали свій національний прапор і говорили про те, що ми маємо власну думку, власну ідею, власну мету і ціль, і наше серце і розум лежить в об'єднаній Європі, проти нас починали задіювати зброю. Сьогодні я вкотре хочу подякувати кожному герою нашої держави, всім тим родинам, які понесли і несуть втрати наших воїнів, кожному українцю, який вистояв, який демонструє згуртованість і силу нашої держави. Президент Петро Порошенко подякував Дональду Туску за підтримку України всі ці роки і заявив, наша перемога у війні залежить від єдності та рішучості партнерів України. Петро Порошенко наголосив, жодна країна не поплатилася настільки великими жертвами за свою незалежність. Запам'ятайте його слова, які прозвучали щойно з цієї трибуни. Не може бути безпечної і демократичної Європи без України. Це слова лідера Європейського Союзу скептикам, які деякі сидять в цій залі, а деякі зрозуміли бігають по телеефірам і кажуть, ніколи Україну не приймуть в Євросоюз.
Ніколи вона не буде членом НАТО. Друзі мої, наголошую, і приймуть, і буде. Треба завжди пам'ятати, що ми живемо в неоплатному боргу перед нашими героями. І цей борг спонукає нас, що ми зобов'язані зробити все, щоб їхня боротьба виявилася немарною. Друзі, сьогодні ми не збираємося озиратися на Росію. Ми не будемо питати дозволу в Путіна, куди нам рухатися далі. Ми йдемо своїм шляхом. Ми самі приймаємо рішення, як забезпечувати власну безпеку, суверенітет і територіальну цілісність. Одразу в парламенті Петро Порошенко підписав зміни до Конституції про стратегічний курс України до ЄС і НАТО. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Вирок українському судочинству. Міжнародна правозахисна організація Amnesty International вважає, що влада за 5 років не змогла ефективно розслідувати злочини, скоєні під час Євромайдану. Про це річницю розстрілів повідомив прес-центр правозахисників. У заяві сказано, що політики часто давали гучні обіцянки, але час і факти говорять самі за себе. Організації закликають українську владу докласти зусиль у роботі над цими справами. Нагадаю, загалом в країні розслідують 4700 злочинів, скоєних під час Майдану. Винними суд визнав 52 людей, і лише 9 було засуджено до позбавлення волі. На передовій сьогодні сумний рекорд. Бойовики здійснили найбільше обстрілів від початку року. Лише з важкої зброї по українських позиціях випущено 307 снарядів. З 11 провокацій 7 були із заборонених калібрів. Поранено одного нашого військового. Об'єднані сили переведено у стан підвищеної боєготовності. Армійці відпрацьовують можливі сценарії розвитку подій, як усе відбувається, бачив Руслан Смещук. Борик, вчора та сьогодні розпочав обстріл позиції об'єднаних сил зі ствольної артилерії. З огляду на відомості, які маються в об'єднаних силах, передбачається суттєве загострення обстановки. Всі військові частини об'єднаних сил мають мати готовими до застосування резерви. Один із полігонів прифронтової зони. Сьогодні тут відбувається навчання із координації спільних дій за участю тих підрозділів та видів озброєння, які зазвичай не застосовуються на лінії фронту. Розпочати командно-штабне навчання з практичним тренуванням військових частин. Це 8-ма і 20-та загальної військової армії Збройних сил Російської Федерації. Їх військові частини знаходяться безпосередньо в безпосередній близькості вздовж державного кордону. Крім того, сьогодні тренуються різноманітні підрозділи резерву. За легендою навчань, супротивник спробував прорватися на окремій ділянці фронту. Для нейтралізації загрози застосовують бронетехніку, артилерію та навіть авіацію. Щодо підготовки їх до ведення сучасного. А вже після того під прикриттям артилерії, танки та інші панцирники добивають ворога. Наразі різноманітні резервні та відведені згідно з мінськими домовленостями підрозділи перевіряє командування операції об'єднаних сил. На час проведення масштабних російських навчань і уздовж кордону, і на непідконтрольних територіях українські війська на піку швидкісного реагування. На півгодини на нашій техніці ми будемо дуже швидко, щоб відразити удар ворога. Так воно і буде в реальному житті, якщо знадобиться. Також, за даними української розвідки, російські найманці у березні, напередодні президентських виборів, готуються загострити ситуацію тут, на Сході. Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Антон Чиженко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Земельний скандал на Черкащині. Керівники одного із сіл роздали земельні паї, призначені для бійців АТО, своїм родичам. Про це дізналися жителі, і тепер ситуація на межі соціального вибуху. Адже чиновники тривалий час запевняли людей у тому, що вільних гектарів для розпаювання немає. У бунтівному селі побував Станіслав Кухарчук.
Мало не щодня у селі Вутилівка мітинг. Причина – із 128 гектарів землі, які 2017-го геокадастр зарезервував для бійців АТО. Бійці досі не отримали жодної сотки. Син пані Наталі четвертий рік боронить Україну на Сході. І весь цей час у сільраді її запевняють – вільної ділянки для нього немає. Вони цього не знають. Їхні діти навіть в армії не служать. Землі немає, все, нічого більше не кажуть, що звертатися треба десь, ніхто ж мені її не принесе, а куди звертатися? Нещодавно до людей потрапив список пайовиків, які отримали зарезервовану для бійців землю. І навіть оформили право власності на неї. І ще з 10-2 прізвищ Валентина Андрющенко знайшла лише 8 односельців. Та й вони родичі керівництва сільради. Це люди, які проживають у місті Черкаси, Золотоніжському районі і Лисянському районі. Діти сільського голови, зяті, невістки, бухгалтера і секретаря сільської ради. Аби дізнатися, як до списку претендентів на землю потрапили родичі керівників Вутилівки, люди прямують до сільради. Побачивши розгніваний натовп, сільський голова тікає. Слідом з робочого місця біжить і секретар. Не чіпайте мене руками, будь ласка. А як ви поясните, що ваші діти якось опинилися у списку? Я вам об'яснила. Іде про слідство, розберуться без вас. Розбиратися слідчим. І дійсно є у чому, переконують активісти. Розпаювання Вутилівської землі схоже на змову. Сільські депутати погоджують список, а геокадастр, попри резервування, виділяє ділянки. Голова сільської ради, який є депутатом, секретар сільської ради і її чоловік також є депутатами, і землевпорядчик є депутатом. Якщо вони голосували за своїх дітей, то це в першу чергу конфлікт інтересів. В обласному держгеокадастрі нам розповіли, що люди зі списку організовано подавали заявки на отримання ділянок. Перша група була у лютому, друга – у вересні. Та чи мають претенденти статус учасників АТО, землевпорядники сказати зараз не можуть. На сьогоднішній день є ухвала суду, і дані матеріали вилучені по ухвалі суду. І в цих матеріалах є там і копії УБД. Попри те, що скандальні гектари 2 роки були у резерві, їх хтось обробляв, тут і зараз росте озимина. У прокуратурі підозрюють господарство, яке засіває землю, теж причетне до розпаювання. Окремо звернулися жителі щодо службових осіб сільської ради, окремо звернулися розібратися щодо цієї земельної ділянки, чи є земельне заняття. Поки триває слідство, жителі Вутилівки вже висловили недовіру сільському голові та секретарю і будуть добиватися скасування цього скандального розпаювання. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. Тимошенко проти Порошенка. Нацполіція розслідуватиме факти фальсифікації виборів штабом Петра Порошенка. Заявником стала лідер Батьківщини Юлія Тимошенко. Вона дала свідчення МВС, де підтвердила зібрані її командою докази щодо спроб підкупу виборців. За словами Тимошенко, штаб Петра Порошенка планував скупити голоси за рахунок грошей за нібито агітаційну роботу. 6 мільйонам українців збиралися роздати по 1000 гривень. Друга схема, яку, за словами лідера Батьківщини, планували на Банкові, стосується Держреєстру виборців. Наша команда, коли побачила, що в певних офісах залученням адмінресурсу, залученням депутатів блоку Петра Порошенка почали роздаватися гроші, ми направили туди своїх людей. Наші люди отримали весь пакет документів, повністю зафіксована вся процедура підкупу. І крім того, ми також зафіксували фактично роздачу цих анкет і укладання угод на проведення агітаційних робіт, що точно, абсолютно забороняється законом. Друга кримінальна справа, яка зараз порушена за моєю заявою Міністерством внутрішніх справ, це те, що, незважаючи на скорочення населення в Україні, на масовий виїзд українців на проживання в інші країни, чомусь Центральна виборча комісія вирішила більш ніж на 1 мільйон людей збільшити реєстр виборців. Я вважаю, що на базі реєстру хочуть зробити великий вброс бюлетенів. У Харкові від завтра метро знову буде по 5, а тролейбуси та трамваї – по 4 гривні. Таке рішення ухвалив суд. Коли воно набуде чинності і чим у відповідь погрожують працівники електротрансу? Про це Світлана Шакера.
Перед початком засідання біля адмінсуду працівники міськ електротрасу вишикували тролейбуси. Співробітники тролейбусного депо стоять із плакатами. Втім, протестувальники не надто говіркі. Що вас сюди привело? Війни в нас. Хто? Вони мені толкнули. Нам надо жить, нам надо кормить семьи. Поэтому это вынужденная мера поднятия цен. Мы не виноваты о том, что электроэнергия поднялась, газ поднялся, стоимость на запчасти поднялась. Представники антикорупційного центру подали позов із вимогою скасувати рішення про підвищення тарифів, а на час розгляду його в суді припинити рішення виконкому і повернути старі тарифи. Позивач Ігор Черняк каже, рішення ухвалили з порушеннями. Воно підписано секретарем міської ради Новаком. Очевидно, що це рішення не підписане харківським міською головою. Очевидна ознака протиправності, коли рішення підписано неуповноваженою особою. Адвокати, які представляють тролейбусні та трамвайні депо, у разі призупинення дії нових тарифів загрожують зупинкою міськ електротрансу. Зупинення може статися внаслідок того, що не зможемо забезпечити технічний стан рухомого складу, який не може випускатися в лінію, котрий не відповідає вимогам. Для того, щоб забезпечити цей стан технічний, потрібно робити суттєві капіталовкладення. Це мільйони. Економічне обґрунтування на сьогоднішній час я не зможу дати, так як у нас не було часу на сьогодні, нам тільки вчора було повідомлено. Утім, представники мерії все ж знаходять цифри, говорять про можливі збитки. Роботи з ремонту і обслуговування рухомого складу будуть недофінансовані більш ніж на 22%. Більше 40% штатної чисельності на підприємстві є вакантними і, незважаючи на підвищення рівня заробітної плати, тенденція звільнення від працівників зберігається. Суддя оголошує рішення – дію нових тарифів на час судового розгляду призупинити. Зупинити дію рішення виконавчого комітету Харківської міської ради Харківської області від 6 лютого 2019 року номер 72 про встановлення тарифів на послуги з перевезення пасажирів і багажу міським електричним транспортом, трамваєм та тролейбусом про прийняття судом рішення по суті до прийняття судом рішення по суті у даній адміністративній справі. Сьогодні ж на іншому засіданні Харківський окружний адмінсуд призупинив рішення про підвищення тарифів також і на проїзд у метро. Тож від завтра квиток у трамваях та тролейбусах Харкова коштуватиме 4 гривні, а в метро – 5. У Харківській міськраді це рішення наразі не коментують. Мовляв, ще не бачили документів. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харків. Чинні комунальні тарифи потрібно переглянути, аби врятувати систему ЖКГ. Так вважає народний депутат Наталія Королевська. У комітеті соцполітики обговорили монетизацію житлових субсидій. На думку Королевської, цей механізм влада перетворила на фарс і легалізований підкуп виборців. Натомість борги населення зростають шаленими темпами. Після останнього підвищення півкраїни не змогли оплатити комуналку. Щоб вивести систему житлово-комунального господарства з колапсу, в первую очередь, сегодня нужно пересмотреть тарифы. Во вторую очередь, нужно принять закон, который инициировала национальная оппозиционная платформа «За жизнь». Это списать с людей долги. С 1 мая они готовят следующее повышение тарифов. Все это приводит систему ЖКХ в коллапс. Сейчас около 60 миллиардов долгов. В течение нескольких следующих месяцев задолженность по жилищно-коммунальным услугам возрастет до 100 миллиардов гривен. Их провокация с так званой монетизацией, а это предвыборная манипуляция, как перед выборами людям 1 марта раздать деньги. «Нафтогаз» відмовляється безкоштовно встановлювати українцям газові лічильники. Мовляв, у компанії немає грошей. І це попри звіт самих керівників НАКу про рекордні надприбутки. Через монополію «Нафтогазу» на ринку завершити встановлення приладів обліку вчасно не можуть і регіональні газорозподільчі оператори. У ситуацію розбирався Даніїл Снісар. Майже 3 мільярди гривень. У таку суму НАК «Нафтогаз» оцінив свої послуги з начебто безкоштовного встановлення приладів обліку спожитого газу. Цю суму керівники НАКу вимагають виділити із бюджету. Експерти кажуть, газовики не хочуть втрачати свої захмарні премії та отримані за рахунок споживачів мільйонні прибутки. В контексті фінплану «Нафтогазу» і тої рекордної виручки, яку вони збирають останні роки, «Нафтогаз» може забезпечити такого роду мероприятия. Там є гроші. Якщо говорити о розпредкомпаніях, то, очевидно, при текущому тарифе на распределение газа, там денег нет.
Нині встановленням газових лічильників у регіонах займаються облгази. До 2021 року мають замінити усі загальнобудинкові лічильники на індивідуальні квартирні. Цього вимагає закон. А от яким коштом газорозподільчі оператори мають це робити, чиновники чітко не визначили. За даними різних газорозподільних підприємств, у когось залишилося встановити лише 3% лічильників, у когось 25%. У когось, наприклад, там охоплено більше будинковим обліком і визначити, наприклад, доцільність там встановлення індивідуальних, чи готові встановити, за який кошт, це буде здійснюватися коштом газорозподільного підприємства. Тобто це купа питань, це більше схоже на якісь декларації. Зі сторони операторів ГРМ облгазов, я должен сказати, що все, що касається установки счетчиков, звісно, ми знаходимо це абсолютно нормальным, цивилизованным путем решения. Мы считаем, что в каждой квартире должен стоять счетчик. И мы готовы это делать, и все время делаем. Но в рамках того фінансування, яке у нас є. Газовики вважають, що додаткових витрат із держбюджету, як і ймовірного збільшення вартості газу для населення, можна уникнути. Достатньо демонополізувати сам тариф. Адже зараз 90% від суми, сплаченої українцями за використання природного газу, отримує саме НАК «Нафтогаз». Ми аналізували ціну на природний газ, який сплачує населення в листопаді 2013 року і в листопаді 2018 року. Так от, в 2013 році один куб газу коштував 78 копійок, і доля розподілу оператора ГРМ складала 37% ціні. Тобто третина. Це класичний європейський варіант. Нині ж регіональні оператори можуть використовувати лише 8% від суми тарифу. З них 1% – виручки. Решта – технологічні витрати, зарплати працівникам і, власне, встановлення індивідуальних приладів обліку. Если будет сохраняться такая же динамика выделения средств на эти цели, то это, понятно, тоже порядка 10 лет нам нужно будет закрывать данный вопрос. Ну или необходимо пересматривать регулятор тариф для того, чтобы увеличивать данную статью. Нарікають газовики і на занижені норми споживання газу, які нещодавно вдруге затвердив Кабмін. З майже 10 кубів скоротили до 3,29 на людину, тобто втричі. Хоча за висновками профільних відомств та підрахунками операторів, фактичні показники значно вищі. В отопительний сезон такий розход газу складає 13 метрів кубічних. При використанні газу на плиту в неотоплюваний сезон 6 метрів кубічних. Невирішеним залишається і питання щодо зношених лічильників. Згідно із законом, їхня заміна – теж обов'язок газорозподільчих компаній. Однак діючий тариф враховує витрати на поточний ремонт приладів обліку лише на третину. Даніїл Снісер, Сергій М'ясоїдов, подробиці, телеканал «Інтер». Батьківські протести у Дніпрі. Місцеві жителі погрожують не пускати своїх дітей до однієї зі шкіл. Кажуть, учні там дихають пліснявою. Вона в кожному класі, у коридорах та спортзалі. Та звернення до чиновників не допомагають. Чому, дізнавалася Олена Мендалюк. Стеля вкрита пліснявою грибком, побілка облущилася. Так виглядає спортивна зала у 64-й школі. Та, незважаючи на це, уроки фізкультури проводять за розкладом. Батьки учнів скаржаться, в таких умовах діти навчаються майже рік. Іменно після фізкультури у них кашель починається. Якщо так далі буде продовжатися, то до кінця учоби, скажімо так, вони будуть ходити з аерозольними балончиками всі. Це ненормально. Такого не повинно бути. Та спортзал – не єдине приміщення, яке роз'їло грибок. По всій школі зроблені підвісні стелі, під ними перекриття вщент вкриті пліснявою. На перерві діти бігають, дихають плісню в коридорі, на уроки фізкультури в спортзалі. І вона вже і в класах є, а в коридорі отут по всім вуглам. Директор школи проблем чи то не хоче бачити, чи то справді не бачить. Запевняє, стан класів та коридорів відповідає санітарним нормам. Щодо спортивної зали нарікає на вікна, які замінили торік. Мовляв, вони пластикові, тож не пропускають повітря і відкривати їх не можна, бо з'являться протяги. З проханням провести ремонт директорка двічі зверталася до чиновників, але відповідь отримала банальну. Питання буде розглянуто. При наявності фінансування це питання буде розглянуто обов'язково. Ми отримали відповідь. Батьки також написали десятки листів і до депутатів, і до департаменту освіти. Результат той самий. В департамент обращалися, нам прислали, що бумажку, гроші будуть виділені, буде виділено ремонт, якщо буде бюджет.
бюджет на перше полугодие не виділен на нашу школу. Ми самі звернулися до міської ради. Там кажуть, ремонт зроблять протягом року. Нині працюють над документацією. Проводяться підпроєктні роботи для того, щоб не просто побілити, покрасити, а оформити спортивні зали з учетом сучасних требувань к подобного роду поміщенням. 64-та школа знаходиться на околиці міста. Найближчий навчальний заклад за 10 кілометрів. Тож поки що вибір у батьків невеликий. Або їхні дитини її надалі навчатимуться у найприйнятних умовах, або треба буде возити її в іншу школу. Олена Мандарюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал Інтер, Дніпро. Печерський суд столиці заарештував 14 незаконно побудованих об'єктів компанії «Укогруп». Клопотання подав слідчий відділ Нацполіції. Заарештоване майно пов'язують із київським забудовником Анатолієм Войцеховським. Відповідне рішення вже опублікували в єдиному судовому реєстрі. Усі подробиці далі. Печерський суд Києва наклав арешт на 14 незаконних нерухомих об'єктів компанії «Укогруп», яку очолював скандально відомий забудовник Анатолій Войцеховський. Рішення вже опубліковано в єдиному судовому реєстрі. Зокрема, під арештом опинилися сумнозвісні житлові комплекси, совські ставки, східна брама, ЖК «Флагман» по вулиці Лобачевського та ще 11 довгобудів. Їх передали в управління Нацагентству з питань виявлення, розшуку та управління активами, отриманими від корупційних злочинів. Анатолій Войцеховський працював на київському ринку нерухомості з 2004 року. Згідно з даними розслідування, за період з 2011 по 2014 рік фактичний керівник «Укогруп» утворив злочинну організацію. Його проектами займалася неформальна «Укогруп», яка розпочала будівництво понад 40 житлових комплексів у Києві. Забудовник діяв за єдиною схемою, самовільно займав земельні ділянки та починав їх забудову. Увесь список його незаконних проєктів різного ступеня готовності налічує 40 об'єктів. Як правило, всі будинки без повного пакету дозвільних документів, права на земельну ділянку і дозволу на будівництво. А споруди найчастіше вводилися в експлуатацію за рішенням суду. В оману ввели тисячі інвесторів. Сам забудовник був затриманий співробітниками ГПУ в липні 2016-го. Тоді ж Печерський суд заарештував Войцеховського на 2 місяці. Однак 27 липня за нього внесли заставу. Невдовзі він втік з країни і досі перебуває в розшуку. Його підозрюють в ухиленні від сплати податків, створенні організованої злочинної групи та привласненні чужого майна. Виламані замки, захоплені храми. Про це заявляють священнослужителі УПЦ, які сьогодні зібралися у Луцьку. Кажуть, із 360 святинь Волині під юрисдикцією ПЦУ незаконно забрали 20 храмів. Продовжать наші кореспонденти. Ви ж нормальні люди, ми з одного села виросли. Село Зубильне на Волині. Поблизу горіть церкви Різдва Святої Богородиці, купа народу. Зібралися місцеві жителі та представники обох церков. Не можуть дійти згоди, хто має проводити богослужіння. Буде час, і ми гарненько станемо служити всі, як стане і прихвані служити. Люди предлагають вам, вставайте і служіть з ними. Сьогодні у Волинській єпархії УПЦ зібралися священнослужителі. Кажуть про рейдерські захоплення храмів. Було розпилено замки. І насильницьки був захоплений наш собор. Зареєстрованими служили я в тому храмі, вже сам служу 28 років. От, і тому всі документи, і навіть на землі, все на нашу громаду. Так? Інших документів, що це хтось інший вже має на неї право, не було. Замки зрізали у храмі в селі Садів. Зробили це прихильники ПЦУ, каже місцевий священник. Ключі не віддавав, бо за це майно відповідає. Протокол писали для того, щоб зламувати замки. На цьому процесі відбув і сільський староста, були працівники міліції, які були абсолютно бездіяльні. Ми зверталися, написали заяву у поліцію. По сьогоднішній день це все, нема ніякої зовсім реакції. Настоятелі храмів від Української православної церкви зміну юрисдикції називають незаконною, а документи – нелегітимними. Кажуть, останнє слово за судом. Їхня позиція така – злом, нікого не допускати і робити те, що вони хочуть. А ми йдемо в правовому полі. За відкрите кримінальне провадження, ухвала суду є, щоб дати оцінку правовому полі. Нині на Волині діють 360 храмів УПЦ. Щодня отримують протоколи, у яких громади виявляють вірність своїй церкві. Сьогодні єпископ Волинський і Луцький Нафанаїл закликав вірян не піддаватися на провокації. На даний момент в нас відібрано вже більше 20 храмів. Незаконно.
ті громади релігійні, які не побажали перейти і в їх забрали храми, вони звершують богослужіння в домівках. Ми не робимо ні сварки, ні бійки, але ми просимо, звертаємося до державних мужів, які наділені владою, щоб вони зберігали правомірність і наші права, вірні нашої православної церкві, які стоять в істині на чолі з нашим блаженнішим митрополітом Онуфрієм. Будьте тверді до кінця, не піддавайтеся на той обман, який в наш адрес лунає. Кожен, хто відвідував наші храми, знає, що ми в храмі славимо Бога, молимося один за одного і за народ свій. Ми молимося за український народ, за військо. Священнослужителі скаржаться, навіть почергово у відібраних храмах молитися їм не дають. А парафіяни все частіше заявляють про тиск. Єпископ Волинський і Луцький Нафанаїл переконаний, церковного конфлікту можна було б уникнути, якби все це відбувалося за законом. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Волинь. У селищі Черняхів на Житомирщині люди сплять під кількома ковдрами. Попри те, що стоять газові колонки, у хатах не більше 15 градусів тепла. І за такий сервіс споживачі сплачують половину своїх доходів. На це Олегу Ляшку поскаржилися пенсіонери Черняхова, які прийшли на зустрічі з політиком. Наведення порядку із ціноутворенням на газ, щоб йшов український газ, щоб була справедлива ціна на газ, щоб не більше 20% доходу платили за комуналку. Все, що вище, за рахунок державного бюджету, щоб компенсували через субсидії. У столиці пішла під землю дорога. Аварія сталася в одному з центральних районів. Як з'ясувалося, прорвало старий водогін. Вода залила частину траси та зелену зону. Через це утворилася глибока яма. Постраждалих немає. Воду в житлових будинках не вимикали. Комунальники перекрили тільки частину дороги. Наразі аварію ліквідували. Ремонтні роботи триватимуть до ранку. У Київському райсуді Харкова завершилися дебати у справі про смертельну ДТП із шістьма загиблими. Нагадаю, аварія сталася у жовтні 2017-го. У центрі міста студентка Олена Зайцева на Лексусі намагалася проскочити на червоне світло. Зіткнулася з туарегом Геннадія Дронова та вилетіла на тротуар, де стояли люди. Слідство вважає винними обох водіїв. Сьогодні під час засідання виступили всі три адвокати Зайцевої. Останнє слово сказали і самі водії. Вирок Олені Зайцевої та Геннадію Дронову, ймовірно, пролунає уже на наступному засіданні. Да, я не признал вины в том, что произошло своей вины наступление этого ужаса. Но я осознаю своё участие в этом и раскаиваюсь. Я чувствую свою вину, конечно, что никогда больше не сяду на просто речь участвуешь. Я действительно искренне раскаиваюсь, именно поэтому я признаюсь искренне, и буду стараться вместе с моей семьей попросить их по мере своих возможностей. Сполучені Штати та Європа знову сперечаються. Цього разу через бойовиків терористичної організації «Ісламська держава». Дональд Трамп закликав європейські країни репатріювати своїх громадян, які брали участь у бойових діях у Сирії. Якою була відповідь Європи, розкаже Тетяна Логунова. Забрати своїх громадян додому Дональд Трамп закликав європейців через соціальні мережі. У Твіттері він написав, що американські військові захопили в Сирії 8 сотень бойовиків-іноземців терористичного угруповання «Ісламська держава», серед яких громадяни Німеччини, Франції, Великої Британії та інших країн. Тепер США очікують, що європейські держави заберуть полонених на батьківщину і віддадуть під суд. Якщо ж цього не станеться, бойовиків можуть відпустити на волю. Першими на вимогу Дональда Трампа відреагували у Брюсселі, мовляв, це не до них. Єврокомісар з питань безпеки заявила, питання репатріації – це компетенція держав Євросоюзу. Тобто кожна окрема країна сама вирішуватиме, чи приймати своїх громадян назад.
Остаточно визначилася поки що тільки Данія. Там заявили, забирати бойовиків не будуть. Нехай вони відповідають перед судом країни, де чинили злочини. Франція, Німеччина та Велика Британія загалом готові. Але за умови, якщо будуть зібрані докази, які дозволять відправити репатріантів під суд. Провести з цього питання переговори і знайти рішення, пропонує Люксембург. Такі питання у Твіттері не вирішують. Так, є проблема, і ми в Європі про неї знаємо. І щоб знайти рішення, ми повинні почати переговори, а не постити твіти. Тим часом сирійські курди запропонували інший варіант. Вони закликали ООН створити міжнародні спеціальні трибунали для засудження іноземних бойовиків ІДІЛ. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці Німецьке бюро телеканалу Інтер. Розкол у британській опозиції. Не одразу 7 депутатів вийшли з партії лейбористів. Вони не згодні з політикою голови партії Джеремі Корбіна, особливо щодо Брекзиту. З подробицями Світлана Чернецька з Лондона. Черговий удар по головному британському опозиціонеру Джеремі Корбіну. Семеро його соратників, серед яких шановані політики Лусіана Бергер та Чука Омуна, заявили, що більше не можуть залишатися членами партії лейбористів. Вони розчаровані її підходом до Брекзиту і загалом лідерством Джеремі Корбіна. Депутати-утікачі підтримують проведення другого референдуму щодо виходу з ЄС і вважають, що Корбін має зробити все, аби Брекзит не відбувся. Інша проблема партії, на їхню думку, антисемітизм. Мовляв, крайні ліві погляди лідера лише сприяють зростанню антисемітських настроїв у партії. Зокрема, Корбін засуджує дії Ізраїлю щодо палестинців. Депутати-втікачі пояснили свої мотиви виходу з партії. Ми всі вийшли з партії лейбористів. Це було непросте, але необхідне рішення. Ми представляємо різні частини країни, ми різного походження. Належимо до різних поколінь, але всі поділяємо однакові цінності. Британська політика зараз добряче поламана, і сумління не дозволяє нам підтримувати Джеремі Корбіна як майбутнього прем'єр-міністра чи його команду. Тож у нас не залишається іншого виходу, ніж сказати «досить». Утім, депутатський мандат жоден із цієї сімки складати не збирається. Вони залишаться працювати в Палаті громад як група незалежних парламентарів і потенційно думають про створення нової партії. Тож закликають долучатися й інших депутатів-лейбористів. Сам Джеремі Корбін лише заявив, що розчарований рішенням колишніх соратників. Востаннє лави лейбористів залишила група депутатів у 1980-х роках. Тоді їх було четверо, й утікачам так і не вдалося створити потужну політсилу. В результаті вони приєдналися до ліберальної партії. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Подробиці британське бюро телеканалу Інтер. Італійська влада шокована перемогою у відборі на Євробачення арабського співака Махмуда з родини мігрантів. Депутати міркують над зміною законодавства. Тим часом угорський уряд вже запустив інформаційну кампанію проти міграції. Що саме вигадали, розкаже Олена Абрамович. Син мігрантів з Єгипту, співак Махмуд із піснею, яка наповнена арабськими мелодіями та містить посилання на мусульманське свято Рамадан. Так виглядає переможець відбору на пісенний конкурс Євробачення від Італії. Лідер правої партії Ліга Матео Сальвіні відреагував у соцмережах відвертою критикою, захищаючи чистокровного італійського співака, який посів друге місце. Та згодом твіт Сальвіні був змінений на дещо толерантніший. Щодо Махмуда, я віддаю перевагу Васку, але музика і комедія не мають кольорів. Цілую. Тим часом партія взялася за закони. Депутат від політичної сили Сальвіні, колишній директор партійної радіостанції Алесандро Мореллі, подав законопроект про збільшення частки італійської музики в радіоефірах. Третину ефірного часу партія Ліга вимагає віддавати італійським співакам, твори яких записані на батьківщині. І ще 10% молодим італійським талантам. Таким чином, частка національної музики повинна займати майже половину радіоефіру. Перемога Махмуда показує, що велике лобі та політичні інтереси мають перевагу над музикою. Я вважаю за краще допомагати митцям і продюсерам нашої країни завдяки можливостям, які я маю як парламентарій. Насправді, я сподіваюся, що ця пропозиція розпочне широку дискусію про творчість і, перш за все, про наших молодих людей. Непокоїть питання можливого домінування мігрантів і Угорщину. Тамтешній уряд уже запустив кампанію, налаштовану проти політики Брюсселя щодо заохочення міграції.
і конкретно проти президента Єврокомісії Жана-Клода Юнкера та угорсько-американського бізнесмена і філантропа Джорджа Сороса. Плакати з їхніми фото та підписами про загрозу безпеці країни внаслідок політики цих осіб розповсюдили по країні та у соцмережах. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Кінець епохи. Сьогодні у Франції пішов із життя легендарний модельєр і креативний директор французького модного дому «Шанель» Карл Лагерфельд. Йому було 85. Відомо, що останні тижні кутюр'є погано почувався, утім точна причина смерті ікони моди 20-го століття невідома. Яку спадщину він залишив і який життєвий шлях пройшов, розкаже Аліса Орлова. Наприкінці січня Карл Лагерфельд уперше не вийшов на уклін після показу нової колекції в Парижі. Ця подія не на жарт схвилювала гостей дефіле та світові ЗМІ, оскільки починаючи з 1983 року, коли модельєр очолив модний дім «Шанель», він ніколи не пропускав привітальних виходів у фіналі. Пізніше представники бренду пояснили це втомою креативного директора. Звичайно, ми за ним скучили. Його присутність завжди створює якусь неймовірну атмосферу. Він завжди у центрі уваги. Утім, він залишив нам прекрасний подарунок, дивовижну колекцію. Тому ми дуже йому вдячні. Таке дивне відчуття. Не знаю, наче чогось бракує. Ми звикли, що він завжди виходить до гостей після шоу. Але сьогодні все інакше. Наші думки з його сім'єю. Звістка про смерть іменитого дизайнера сколихнула увесь західний світ. Модні видання, дизайнери та зовсім не пов'язані зі світом моди зірки висловлюють жаль і скорботу. Померла легенда, закінчилася епоха, пишуть у своїх дописах в соцмережах. Неймовірно сумна звістка. Карл був геніальним, дуже щедрим та добрим до мене, як в особистих, так і у професійних відносинах. Любий Карл, дякую тобі за яскраві іскри. Дякую за красу і легкість, яку ти приніс у наш світ. За колір, яким розбавив темряву, за дотепність у ці похмурі дні. Думаю, ти б не бажав багато сліз, оберемків квітів та лаврів. Утім, за тобою сумуватимуть дуже сильно. Усьому світові і мені тебе бракуватиме. Німець за походженням, Лагерфельд зробив свою запаморочливу кар'єру у Франції. Найбільшої слави модельєр зазнав як головний дизайнер і креативний директор модного дому «Шанель». Хоча за життя встиг попрацювати не з одним світовим брендом. А 84-го року заснував власний будинок моди «Карл Лагерфельд Імпрешн». Митець створював одяг, парфуми, також прославився як фотограф. Білосніжне волосся, зібране у хвіст, темні окуляри та завужені костюми – візитівка стилю Лагерфельда з кінця 70-х. Дизайнер ніколи не був одружений і не мав дітей. Після смерті супутника життя Жака де Башера у 1989-му жив на самоті. Улюбленцем модельєра був кіт Шупет. Цікаво, що кілька років тому кутюр'є вписав вихованцю свій заповіт. І тепер, після смерті господаря, тварина отримує частину від його статків. Аліса Орлова, подробиці телеканал «Інтер». Яка легендарна група зіграє на церемонії вручення кінопремії «Оскар» та навіщо аргентинський художник примальовує зайві кілограми голівудським зіркам? Про це та іншим далі в нашому огляді. Легендарні «Квін» повертаються. Британська рок-група виступить на 91-й церемонії вручення кінопремії «Оскар». Про це Американська кіноакадемія повідомила на своїй сторінці у Твіттері. До групи як вокаліст долучиться співак Адам Ламберт. Церемонія вручення премії «Оскар» відбудеться у ніч на 25 лютого. Фільм «Богемна рапсодія», який розповідає про життя легендарного фронтмена групи Фредді Меркюрі, також номіновано. Зокрема, стрічка претендує на отримання омріяної статуетки в категорії «Найкращий фільм року». А Рамі Малек, який зіграв роль Меркюрі, номіновано на найкращу чоловічу роль. За минулий рік Куба продала світу відомі сигари на рекордні 537 мільйонів доларів. Найбільше експортувала до Сполучених Штатів, Канади, Китаю та у європейські країни. Саме кубинські сигари вважаються найдорожчими у світі. Іноді їхня ціна може перевищувати 1000 доларів. У США у віці 95 років пішов з життя Джордж Мендонса, відомий завдяки легендарній світлині «Поцілунок на Таймс-сквер». Фото було зроблено в серпні 1945-го, після того, як 33-й президент США Гаррі Трумен повідомив про майбутню капітуляцію Японії. На знімку моряк військово-морських сил США цілує свою кохану, медсестру Грету Фрідман. Саме ця фотографія стала символом закінчення Другої світової.
Китай планує запустити у космос сонячну електростанцію. За задумом науковців, там вона збиратиме сонячну енергію та передаватиме її на Землю за допомогою лазера. Це значно ефективніше за земні сонячні панелі, адже станція у космосі не залежатиме від погоди та пори року. У китайському місті Чунцин уже почали зводити експериментальну базу, яка вловлюватиме лазерний промінь. Перший прототип станції планують запустити до 2025 року. Всередині 2030-х років людина висадиться на Марс. Принаймні, такі терміни для експедиції на Червону планету оголосили в НАСА. Доти, зазначили в Національному управлінні, є чимало завдань. Розробити технології для багаторазового використання техніки на Марсі, провести низку перевірок надійності, аби зменшити ризики космічних польотів. Планують, що перша експедиція перебуватиме на Марсі 2 роки. Святково вбрані слони, сотні смолоскипів та ліхтарів на Шрі-Ланці відсвяткували буддистський фестиваль Навам Маха Перахера. Його влаштовують щороку у лютому в день повного місяця. Родзинка свята – урочиста хода слонів. Їх супроводжують сотні танцівників та барабанщиків. А десятки тисяч туристів з усього світу приїжджають спостерігати за яскравим дійством. Навам Маха Перахера – одне з найважливіших буддистських свят. Аргентинський художник Джей Ті наочно продемонстрував, який вигляд мали би світові зірки із зайвою вагою. Чоловік веде сторінку в соціальній мережі, де примальовує акторкам зайві кілограми. Він уже встиг переробити та опублікувати фотографії співачок Селени Гомес, Лани Дель Рей та Леді Гаги. У такий спосіб Джей Ті намагається довести, що бути привабливою можна із зайвими кілограмами, а краса буває різних розмірів. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.